Дякуємо організаторам за можливість представити результати нашої роботи. Для профілактики розповсюдження антибіотикорезистентності, підвищення ефективності емпіричної та етіотропної терапії, оптимізації витрат в лікарні впроваджується адміністрування антимікробних препаратів. Зокрема, проводиться мікробіологічний контроль, сформовано команди адміністрування, проводиться ретроспективний аналіз та преавторизація призначень. Також розробляються стандартні операційні процедури з раціоналізації використання антимікробних препаратів. Згадаємо деяку загальну інформацію. До переопераційного періоду входить підготовка до оперативного втручання, проведення операції та ранній післяопераційний період до 72 годин після проведеного оперативного втручання. Пролонгована антибіотикопрофілактика можлива в трьох випадках. Це при проведенні оперативних втручань на відкритому серці, при трансплантації органів і тканин, а також при ендопротезуванні суглобів. В решті випадках не показано введення антимікробних препаратів через 24 години після оперативного втручання. Передопераційна антибіотикопрофілактика визначається як призначення антимікробних препаратів перед операцією для зменшення ризику післяопераційних інфекцій. Час введення антимікробних препаратів може бути різним, але головна мета полягає в тому, щоб забезпечити максимальну концентрацію препарату на початку та під час оперативного втручання. Відповідно до літературних джерел, принаймні 30 хвилин, але не більше 60 хвилин після розрізу шкіри є оптимальним часом для передопераційного введення антимікробних препаратів. Спектр антимікробного препарату, який використовується для антибіотикопрофілактики, має охоплювати найпоширеніших збудників інфекцій у місці хірургічного втручання. Також необхідно враховувати дані локального мікробіологічного моніторингу, але він не має бути спрямований проти абсолютно всіх ймовірних інфекційних агентів. Оптимальними антимікробними препаратами для проведення антибіотикопрофілактики вважаються цефалоспорини першого та другого покоління. Введення ванкоміцину з профілактичною метою можливе при наявності одного з показань. Перше – це наявність у пацієнта гіперчутливості першого типу при введенні в минулому бета-лактамних антибіотиків. Це наявність ризику розвитку інфекцій, викликаних метицилін-резистентним золотистим стафілококом, або лабораторно підтверджене інфікування метицилін-резистентним золотистим стафілококом. При високому ризику контамінації рани анаеробними збудниками до цефалоспоринів підключають метронідазол або інгібітор захищення пеніциліни. Також колоректальні хірургії з високим ризиком післяопераційних інфекційних ускладнень як антибіотик для профілактики використовують ертапанем. Важливим методом визначення кількості та якості призначень антимікробних препаратів в закладі охорони здоров'я є дослідження точкової поширеності Point Prevalence Survey, скорочено PPS. Даний метод допомагає визначити відповідні програми адміністрування антимікробних препаратів та в подальшому сприяє оптимізації призначень. Метод не потребує додаткових витрат, може бути використаний для проведення перевірок у відділеннях, палатах або щодо певних антимікробних препаратів. Форма для проведення PPS-аналізу включає назву антимікробного препарату, спосіб його введення, дозовий режим, кратність введення, тривалість введення, діагноз пацієнта, а також відповідність національним та локальним керівництвам. Проведено PPS-аналіз 40 призначень пацієнтів відділення хірургії Київської міської клінічної лікарні швидкої допомоги. У лікарні активно впроваджений мікробіологічний контроль, тому більше 40% пацієнтів були проведені мікробіологічні дослідження.
Більшість пацієнтів були прооперовані з приводу вогнепальних та осколкових поранень, вибухових травм, а також політравм. Найчастіше пацієнтам були призначені цефалоспорини. Їх отримували 80% пацієнтів з перхінолони, а саме левофлоксацин отримували близько 45% пацієнтів. Також для 8 пацієнтів був призначений метронідазол. Двоє пацієнтів отримували пеніциліни, саме піперацилін та забактам. Також двом пацієнтам було призначено мерапане. Пацієнтам не були призначені антимікробні препарати групи резерву. 20% пацієнтів отримали антимікробні препарати групи доступу, решта – групи спостереження. Встановлено 22 призначень цефтріоксону, які було введено двічі на добу для 73% пацієнтів в дозі 2 грами, для 27% пацієнтів в дозі 1 грам. Цефтріоксон у більшості випадків було призначено емпірично. Левофлоксацин було призначено частіше після результатів мікробіологічних досліджень. Також важливо пам'ятати, що незалежно від віку пацієнта, застосування левофлоксацину та інших вторхінолонів асоціюється з ризиком розриву сухожилок та розвитку тендиніту. Однак одноразове введення вторхінолонів з метою антибіотикопрофілактики є безпечним та не асоціюється з таким ризиком небажаної реакції. Також одному пацієнту з метою антибіотикопрофілактики було призначено ванкоміцин. За результатами мікробіологічних досліджень встановлено, що у пацієнтів переважала грам-негативна мікрофлора, яку було виявлено у 65% випадків. Так, 15% пацієнтів було виявлено ацинетобактер Баумані. Також було виділено синьогнійну паличку, золотистий стафілококк та фекальний ентерококк. Визначено, що більшість збудників, а саме більше 80%, належить до бактерій з множинною резистентністю до антимікробних препаратів, що також може бути пов'язано з переведенням пацієнтів з інших закладів охорони здоров'я. Виявлення збудників з множинною резистентністю вимагало призначення комбінацій антимікробних препаратів. Найпоширенішими комбінаціями були використання цефепіму разом з левофлоксацином, використання цефтріаксону з метронідазолом. Так, до левофлоксацину ацинобактер Баумані, ентерококк фекальний та золотистий стафілококк мають набуту антибіотикорезистентність, що вимагало використання комбінацій антимікробних препаратів. За результатами нашого попереднього дослідження підтверджено високу частоту збудників з множинною стійкістю до антимікробних препаратів. Найбільш резистентними збудниками були клебсіела пневмонії та ацинетобактер Баумані. Збудники з множинною резистентністю зберігали стійкість до антимікробного препарату групи резерву дотігацикліну. Також вони зберігали часткову чутливість до антимікробних препаратів групи спостереження, а саме до ванкоміцину, гентаміцину та моксифлоксацину. Частково у збудників була збережена чутливість до кліндаміцину та амікацину, які належать до групи доступу. Отже, в клініці впроваджується адміністрування антимікробних препаратів. Зокрема, проводиться моніторинг антимікробної резистентності. Встановлено, що більшість збудників належать до групи ESCAPE з множинною резистентністю. Нами проведено дослідження точкової поширеності з метою визначення особливостей переопераційної антибіотикопрофілактики, розроблені рекомендації з метою оптимізації антибіотикопрофілактики, а також емпіричної антимікробної терапії на основі кумулятивної антибіограми. Щиро дякую за увагу.